новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Мешканці будинку, що знаходиться на вулиці Проскурівська, 16, звернулись до управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради з проханням налагодити режим вивезення сміття і облаштувати контейнерний майданчик. Про це нам повідомила хмельничанка Валентина Черкесова, що мешкає на першому поверсі у під'їзді номер 4. Жінка каже, під вікнами її квартири розміщені сміттєві баки. Через неприємний запах у помешканні вона їх не відчиняє. Мусорні баки не повинні стояти відкритими цілий день. І ці мусорні баки повинні виставлятись під нашого дому за час до того, як приїде машина за мусором від спецкомунстранса. Потім, коли машина уїхала, можна закрити, ви бачите, тут в нас є загорожа, закривати, щоб ніхто не носив ці баки мусор. Як можна вирішити проблему хмельничан, що мешкають у багатоповерхівці на вулиці Проскурівській, 16, розповість моя колега Ірина Хижа у наступному випуску новин. Сьогодні з 9:30 і до 6:00 вечора рух вулицею Зарічанська обласного центру перекриють через укладання асфальту на проїжджу частину на перехресті з вулицею Свободи. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Водіїв просять планувати свій маршрут заздалегідь. 9 малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них 6 дівчат та 3 хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 700 грамів. Найбільша – 3 кілограми 850 грамів. 154 тисячі декларацій з лікарями підписали хмельничани. Це більш ніж 57%. Про це повідомила заступник начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Людмила Слободяник. З лікарями міста Хмельницького підписують декларації і мешканці міста Хмельницького, і законодавчо не заборонено мешканців інших територій. На сьогодні підписано понад 154 тисячі декларацій, що складає 57,4%. Всі мешканці міста або ті люди, які хотіли би зорієнтуватися, повинні були це зробити вже. А хто ще не встиг, то я запрошую всіх звернутися до своїх лікарів і підписати декларації. Мушу зазначити, що в Міністерстві охорони здоров'я розробляється така система, яка обмежує кількість пацієнтів до одного лікаря. Уже лікар набере певну кількість пацієнтів і йому законодавчо не можна буде набирати більше. Нагадаю, 2 квітня в Україні розпочалась кампанія з підписання декларацій з лікарями. За медичною реформою укласти контракт із сімейним лікарем може 1800 пацієнтів, з терапевтом – 2000, з педіатром – 900 пацієнтів. Сьогодні о 12:30 в Хмельницькому на стадіоні «Поділля» розпочнеться чемпіонат області з легкої атлетики, повідомив головний суддя змагань Микола Балицький. Змагатимуться юнаки та дівчата 2002 року народження та молодші від них спортсмени. Розрахований чемпіонат на 2 дні. Сьогодні в програмі біг на короткій середній дистанції, потрійні стрибки, стрибки в висоту, штовхання ядра та метання спису. Організатори очікують приїзду представників усіх міст та районів області. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!